продовжують допомагати військовим. Днями освітяни Кам'янського спільно з міськрадою придбали пікап для одного з екіпажів десантно-штурмових військ. Цього разу допомогу направили для підрозділу, в якому служить місцевий Максим Демченко. За словами військового, це позитивно вплине на мобільність їх пересування. Також без допомоги не залишили і місцевий батальйон територіальної оборони. Для них передали квадрокоптери та обладнання на суму близько 1 мільйона гривень. 22-га машина – це від освітян. І цього разу цей автомобіль куплений спільно з усиллями працівників Кам'янської міської ради і освітян. Бажання людей допомогти, бути корисними в наближенні нашої перемоги, воно залишається беззупинним, люди не опускають руки. Такого народу, як українці, мабуть, більше немає в усьому світі. Тому перемога обов'язково буде за нами. Бажаю нашим хлопцям, щоб вони послужили їм якісно. Зі свого боку ми завжди підтримуємо, будемо підтримувати наш батальйон територіальної оборони. Тому прошу передати там всім від нас вітання від міської влади і повертатися додому живими та неушкодженими. Дякую.